Привіт, Україна! Ну що ж, прийшла пора підготовляти вже поле під посів кукурудзи. Плануємо відсвяткувати Великдень і після свят вже, ну, вівторок, можливо, да, там по погоді будемо дивитися, бо неначе дощ обіцяють. Якщо не буде, то тоді в понеділок, максимум вівторок, будемо сіяти кукурудзу. Значить, завершую я обробіток вже. Ціль даного обробітку у нас підрізати падалицю пшениці, повбивати бур'яни, які вже полізли, маленькі амброзії там і все інше. І трошки підрівняти ще, остаточно підрівняти рихлення, оранку там і все інше. Працюю майже по діагоналі, можна сказати, по діагоналі, грубо кажучи. Що у нас по фону поля? Загальним. Значить, по бур'янцям ось дивіться, скільки їх. Амброзія. Десь навіть і лобода проскакувала, але ну, зараз здебільшого амброзію спостерігав я. Зараз отак от покажу. Достатньо багато, як на квадратний метр. Але скажу таку річ. В місцях, де боронами ну, або не перехватив, метеликом я маю на увазі, або бувало спеціально я оставляв там такі якби п'ятна контрольні, то там взагалі дупа була. Тобто метелик свою роботу робив завжди на відмінно. І якщо зрівняти інші поля під соняшник, ми його плануємо пізніше сіяти, ніж кукурудзу, десь після 5 травня. То на тих полях, де підсонячник, ми там за кадром заборонували її ще раз, виходить. От, грубо кажучи, ну, з тиждень назад, напевно, може менше, ну, то було діло за кадром, заборонували ще раз, тому що культивацію проводити не захотіли. 300 років вона потрібна за такий, ну, рано так. А от заборонувати ще разок можна було, що ми, власне, і зробили. Значить, ну, по бур'янах ось так от гірчаки. Гірчачок, бачите, такими плесами, особливості на буграх, оце тут в Балтиці, яка в нас по центру поля, грубо кажучи, отут їх більше, і на цьому схилі, і на цьому, що ми зараз стоїмо. Значить, ну, падалиця пшениці є отут ось, після проходу дуже-дуже багато вирізається, виривається падалиці, ось як можете помітити на екрані, здебільшого, в принципі, виривається. Прямо з корінням, прямо з грудкою землі, за який вона трималася, та пшеничка. Дуже багато ось виривається, що, звісно, мені подобається. По глибам, по грудкам, ну, в принципі, на рихлені дещо крупніше, ніж на оранці. Зараз, поки дійдемо до оранки, щоб і показати вам це все діло одним махом. Ну так. Можна сказати, да, дійсно, що дещо крупніші. Але тут м'якше. Трактору дещо було, ну, трішечки важче. Прийшлось тут трошки перерегулювати культиватор, бо колесами навіть він трошки сильніше провалювався в землю. Від цього була інша глибина обробітку. І важче трактору було, власне кажучи, його тягнути, той культиватор. Що ще розповісти? По бур'янам, значить, той кадр, що я показував вам на квадратний метр насиченості амброзії і всього іншого, на оранці було, ну, відсотків на 30 більше на квадратний метр. Звісно, зараз я це вже не покажу, бо оранка вже закрита культивацією. Ну, то таке, кому треба буде повіри на слово. Тобто, поки що ми спостерігаємо зворотню тенденцію на рахунок там бур'янів, їх кількості. Ну, то таке діло. Значить, що у нас тут по оранці? Отака у нас картинка. Тут теж, я ж кажу, глибина мінімальна, щоб тільки виривало ті всі бур'янці, падаличку і все, щоб не вивітрювати вологи дуже багато цією операцією. Ось. Ну, грудочки, я думаю, видно, що навіть з цієї відстані, з відстані від землі 1.5 метри десь приблизно тримаю камеру, ну тут красивіше, ніж на рихленні, безперечно.
І не я маю на увазі, знову ж таки, про грудочки. По вологі, по відстані від верхнього шару до шару, де є волога, в принципі, приблизно однаково воно стало. Що рихлення, що оранка на сьогоднішній день. Ну, що, власне кажучи, ще можна розповісти? Власне, і дана операція пройшла, ну, нормально. По якості я маю на увазі з урахуванням, ну, то, що звичайний КПС там і все інше, що на рихлені ось зараз для, знову ж таки, для порівняння, може, кому цікаво було, ось подивіться приблизну картинку порівняно з оранкою і рихленням. Ну, нічого, нічого, все нормально, я ж кажу, рихлення вже немає тих бугрів, не засталося на сьогоднішній день, що були від проходу до проходу стійок пароплаву, якщо пам'ятаєте в минулих відосах, що було. Ну, все ж таки проведено декілька боронувань, культивація зараз, я ж думаю, що повинно було б його як-то вже їх підрівняти. Ось так воно виглядає нагору. Нічого, нормально, підготовлено, в принципі. Отже, на цьому будемо з вами прощатися. Буду дороблювати цей шматочок. Ну, тут гектарчик приблизно залишилося. Ще по балочці проїду трошки туди-сюди, бо от на перепаді, отак от як на піки балки, на самій глибокій точці, там от чималенько залишилося на рихленні от падалечки пшенички. Ще туди-сюди крутнуся, як вже дійду до цієї балочки, і я думаю, нормально все буде, по якості можна буде сіяти. Звісно, відео про посів буде, але ж пізніше, вже після свят, як я і казав раніше. Так що отак от, друзі, все. Будемо на цьому прощатися ще разок. Скажу вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої міркування з цього приводу. МТЗ, до слова, працює сьомою пониженою передачею 10 км за годину. Можна було шостою повищеною, це 11, але на горку важкувато йде. Тому я вибрав одну передачу та і все. До побачення.